Символічно, що в Міжнародний день музики 1 жовтня сміляни змогли побачити прем'єрний показ документального фільму «Черкаські джазові дні 1989-2019». На перегляд всіх охочих запросили у кінотеатр «Екран». Перед початком можна було поспілкуватися з авторами фільму та знімальною групою. Власна ідея виникла не в мене. Мотиватором і головним генератором ідеї був Сергій Крашенінніков, який виступив продюсером цього фільму. І він, власне, є зберіг за 30 років унікальні архіви, починаючи з кінця 80-х років минулого століття, з перших фестивалів. Це унікальні фото, унікальні відеоматеріали, унікальні вирізки з газет. Тобто він це все впорядковував і збирав. А вже потім от прийшов з такою ідеєю, давай з цим щось робити, 30 років фестивалю. Ну і почали працювати. Наскільки складним був процес, що творчо додавали от саме в ці архівні матеріали? Ну, що я додавав творчо, ви побачите на екрані, що я додавав від себе. Насамперед, головна унікальність – це саме архіви. Архіви цих подій. Найважче було технічно їх відцифрувати, розібрати, розкласти, скажімо, відсортувати, який рік, який концерт. Тому що були такі фестивалі, кілька концертів на рік. Були такі роки, коли не проходив фестиваль взагалі. Були, скажімо, знову ж таки, архіви Крашенінніков збирав з різних джерел. Тобто з одного фестивалю, можливо, там 4-5 з різних камер зйомок. Це було найскладніше розібратися, що це, як це і що з ним потім робити. Що додавав від себе? Додавав, безумовно, це величезний пласт історії українського джазу, навіть пострадянського і сучасного українського джазу. За 55 хвилин екранного відео показати цей величезний масштаб неможливо. На мене це найяскравіші, найцікавіші моменти, фрагменти за ці 30 років, впорядковані, зібрані і подані для глядача. Ми зрозуміли, що 50 хвилин відео, а скільки по часу створювалося це кіно? Працювати ми почали ще взимку, ми почали працювати в лютому. Це був активний підготовчий період саме роботи з архівом. Влітку, липень-серпень дознімали, знімали коментарі, знімали експертів, спілкувалися з ветеранами, з учасниками перших фестивалів, щоб все ж таки, скажімо, історичну справедливість відновити оцю ланцюжок подій, ланцюжок фестивалів. Дуже багато спілкувалися з старими музикантами. Знімальний період трохи познімали, знімали небагато. Тобто основа – це архів, знімали небагато. І монтаж, основний монтаж, це було кілька тижнів серпень-вересень, безпосередньо вже перед прем'єрою. Перша прем'єра була 17 вересня в Черкасах до Дня міста, і от нарешті сьогодні в Смілі. Також Максим Дубінський наголосив, чим черкаські джазові дні нерозривно пов'язані зі Смілою. Джазові дні та Черкаси, але ж в місті Сміла живе і працює вже впродовж багатьох років унікальна людина, заслужений артист Автономної Республіки Крим в складі України, продюсер і організатор фестивалю «Черкаські джазові дні» Сергій Крашенінніков. Якщо казати джаз Черкаси, то це джаз Черкаси Крашенінніков Сміла. Ось такий ланцюжок. І, власне, тут є багато поціновувачів джазу в Смілі, музикантів також. Великим внеском у джазове життя України Сергія Крашеніннікова є не лише зародження і проведення фестивалю, а й збереження його історії. Просто ми робили цей фестиваль з року в рік і збирали те, що залишалося. Спочатку фотографії, потім на відеокасетах, хто що знімав, а я там збирав все. Мені здавалося, що це мені приємно. І зібрався такий архів, 174 відеокасети тільки 90-х років. Ми цифрували їх цього року спочатку 4,5 місяця. А далі вже цифрова, коли почалась техніка, вже там DVD і інше. Воно якось ми зберігали інформацію, тому що ми робили цей фестиваль. Нам було це цікаво. І тепер Максим перший занурився в океан цієї інформації, зробив перший фільм, а я маю надію, що це не останній. Тобто можна ще багато наробити. Звісно. Там 4,7 терабайта інформації. Це дуже багато. 30 років фестивалі, тому там є над чим працювати. Ми нікуди не поспішаємо, ми це будемо робити поступово. Я навіть маю надію, що Максим теж підключиться і зробить інший фільм, де вже буде якось так хронологічно, може, представлено. А зараз це чисто авторська така погляд, перший авторський погляд на оці 30 років. Вже в Черкасах відбулася прем'єра. Які відгуки отримували, який зворотній зв'язок? Мені дуже було приємно, що всім сподобався цей фільм. І аплодували.
Мені він сподобався, тому що ну зрозуміло чому. Максим він великий професіонал, і він зробив. І взагалі була така тусовка дуже кльова. В Смілі теж прийшли на прем'єрний показ документального фільму «Черкаські джазові дні 1989-2019». Люди, що тою чи іншою мірою дотичні до творчого життя. Хоча деякі зізнавали, що не є прихильниками джазу, але після перегляду стрічки оцінили масштаби та глибину цих фестивалів. У документальному фільмі не лише історія черкаського джазу. Це переплетіння музичного фестивалю і хроніки світових подій тих часів. Це спогади про те, як усе починалось з Черкас. Касах про нові покоління музикантів, зірки яких народжувалися разом із тим, як на джазовому небосхилі затухали зірки їхніх наставників. Це фільм про найдавніший із діючих джазових фестивалів України. Це хроніки фестивалю «Черкаські джазові дні 1989-2019». Написали у прес-релізі автори фільму. А ось які враження залишилися у глядачів, що переглянули стрічку на широкому екрані. Ви знаєте, я джаз взагалі-то важко, не до кожен зрозуміє джаз. Але і от переглядаючи ці кадри, я отримала величезне задоволення. По-перше, дуже сценарій, постановка дуже хороша. Оці ремарочки, історичні події, плюс все змішано перекладається їхніми здобутками, їхньою творчістю. Ну, робота, як на мене, клас. Сергій Іванович розкрився як людина переді мною зовсім у другому масштабі, який був перед цим. Був класний, а це надзвичайно класний. Сергій Івановичу дякую і Максим Дубінський. Це завжди великий був у нас ведучий і працівник культури на вищому рівні. Дякуємо їм за сьогоднішній вечір. Будь ласка, відгуки по виходу після перегляду фільму. Я чоловік іскусства, у мене 47 років під стажем музикальному, я з Вінниці, музикальне училище і всі ці там і школи іскусств і всі. І я от зараз Сережі говорю, у нас джазові проводяться фестивалі, огромні на сьогоднішній день, Лариса Долина їх проводить. І от останній, я котрий була, це був симфонічний теж джазовий оркестр і ансамблі Германії, Чехії, Італії, Японії. І вони рівняються к ним. Чудово. Я спеціально приїжджаю, але це все мене звідсіля, в мене невістка і свати мої тут живуть. Я зараз обітаю тут, і мені дуже у вас подобається. Я вже балакаю тут черкаською мовою. Звичайно, шикарні. Фільм взагалі мені сподобався. Сподобався, як він зроблений. Постановка, та паралель, яка йде, що відбувалося в державі, як проходили джазові дні в Черкасах. Я перед концертами Сергію казав, що, на жаль, ця пандемія не дала можливості нам знову зустрічатися в стінах нашого будинку культури. Тому що народ, коли приходив і в залі все більше і більше ставало народу, уже звик. Догарно, чудово. Якщо раніше казали, що джаз в Смілі не знають, не люблять, то поступово прихильника все більше ставало. А цей фільм показує, що дійсно Черкаси є столицею, на рівні є столицею джазу в Україні, тому сподіваємося, що буде і далі зустріч з джазом. Взагалі, Максим, режисер, молодець. Я навіть і не думав, що такий буде чудовий фільм. І теж Сергій казав, що там архіву маса ще. Ще працювати і працювати. Ну, це тільки 30 років. Попереду ще будуть нові. Так що будемо. Дякую.